Ольга Кондрашова має знайомих, які грають на ігрових автоматах. Жінка говорить, вона проти діяльності таких закладів. Мені це не подобається, тому що... Мені це не подобається, тому що страждають від цього сім'ї людей, які несуть туди гроші. Вони втрачають контроль над собою. Просто працюю біля подібного закладу та бачу, як ці люди поводяться після цих автоматів. Як вони витрачають там гроші, несуть туди гроші. Я проти. Я б не хотіла, щоб там мій чоловік, брат ходив і відносив туди гроші. Анна Маліновська також має знайомих, які відвідують гральні заклади. Жінка говорить, вона позитивно ставиться до того, що їх закривають. Достатньо сімей, які розходяться через це. Ну і втягують. Це класичний наркотик для когось. І взагалі це тупо шахрайство. І все. 20 грудня 2019 року набула чинності постанова Кабінету міністрів про протидію гральному бізнесу на території України. Про це розповів Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ. Постанова Кабінету міністрів зараз опублікована і набула чинності. Тобто, вона полягає в наступному. Два пункти. Скасувати наказ Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва Міністерства фінансів від 12 грудня 2002 року в частині діяльності розповсюджувачів лотереї, Національної поліції і Державної фіскальної служби забезпечити вжиття відповідних заходів і так далі. Як буде прийнятий новий закон, всі гральні заклади, а також моментальні лотереї, покерні клуби, таке інше, повинні бути зачинені. Правоохоронці Миколаївської області спільно з Державною фіскальною службою проводили перевірку незаконної діяльності гральних закладів. Монітор марки LG та клавіатура, яка показує онлайн-підтримку, до нього підключений системний блок. Системний блок з Wi-Fi. Журналісти Суспільного перевірили декілька гральних закладів міста. Гральні заклади на проспекті Центральному, вулиці Бузника, станом на 21 грудня були зачинені. За повідомленням прес-служби Національної поліції в Миколаївській області, станом на 21 грудня до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли інформацію щодо скоєння 16 кримінальних правопорушень, передбачених статтею 203.2 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». До журналу єдиного обліку внесли 38 повідомлень. Станом на 20 грудня правоохоронці перевірили та закрили 210 об'єктів грального бізнесу, по 5 наразі проводиться документування протиправної діяльності. Інші на момент перевірки не працювали. Олександр Грець, Сергій Куропятник, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.